Декілька слів, бо бачу, що здивовані очі, не з усіма ми знайомі, хоча багато хто знає нас. Ми з Харі Крішна, це така міжнародна організація, яка є у кожній країні. Ми вивчаємо задревну ведичну культуру. І зараз ми подорожуємо по містах України, у нас такий марш миру, розумієте? Ми за те, щоб був мир, злагода, щастя, щоб люди посміхалися. Але це можливо тільки тоді, коли люди з Богом, розумієте, коли з молитвою до Бога. Що зараз ми робили? Це ми співали дуже древню молитву на санскриті, це перша мова на землі, дуже багато тисяч років. Вона складається з трьох слів лише, Харе Крішна Рама. У нас також я спробував співати, а я не буду багато розповідати, бо зараз дощ починається. Ви можете трошки взяти, почитати трошки вдома про нас, чи в інтернеті запити. Харе Крішна, написати Харе Крішна. І можете співати самі навіть, і відчувати щастя, радість у серці. Ми ще трохи поспіваємо, то будемо їхати, бо нас у Львові дуже чекають. А ви співаєте, ми наступного року до вас ще приїдемо. Нас запрошують дуже багато людей до вас. У вас дуже гарні люди у місті. Дуже щасливі. Дякую.
Якщо не буде бомжа, то ви співайте і підете туди.